Минулого тижня кілька народних депутатів України оголосили про те, що в них є кілька паспортів, крім українського громадянства. Ми вважаємо це абсолютно неприпустимим, коли людина, яка складає присягу народного депутата, виходить на трибуну, клянеться у тому, що працюватиме на українців, а в кишені тримає кілька паспортів. Тому ми зареєстрували разом з колегами по фракції законопроект номер 6131 про те, щоб позбавляти депутатського мандату позбавляти тих осіб, які мають громадянство, крім українського. Щоб чиновники, які працюють на державній службі, позбавляти, звільняти з державної служби, якщо мають інше, крім українського громадянства. Я прошу Голову Верховної Ради невідкладно завтра поставити і розглянути в парламенті, прийняти закон і забрати депутатські мандати тих, хто має інше, ніж українське громадянство, і дати можливості звільнити таких манкуртів з державної служби. Якщо ти крім українського громадянства маєш про запас інше, іди служи іншій державі. А в українській державі мають служити люди з українським громадянством.